страждання. And this causes intelligent people to think about the big questions in life. І це спонукає розумних людей задуматися над важливими життєвими питаннями. Handel's Messiah explores all of those things. І якраз в Месії Генделя розглядаються усі ці питання. What gives peace? Що дає мир? How can we find peace? Як ми можемо знайти мир? Why do the nations fight each other? Чому країни, народи б'ються одне з одним? І всі ці питання розглядаються у тому шедеврі, який ви почуєте сьогодні ввечері. Кошти, які будуть зібрані сьогодні, ці благодійні кошти, будуть спрямовані на допомогу вдовам і дітям тих воїнів, які загинули в зоні АТО. And so during the intermission and after the concert, you're going to have the opportunity to be generous. Отже, і під час перерви, і після концерту ви матимете можливість виявити свою щедрість. Останься, ти сяє.